Дуже часто люди звертаються з таким питанням, як можна припинити право власності на частку у спільному майні або спільно-частковому майні. Я раджу звернутися до адвоката, який складе позовну заяву і здобуде всі докази, щоб справа була розглянута і прийняти відповідне рішення на вашу користь. Для цього необхідно надати всі правовстановлюючі документи, якими сторони володіють, де зазначені частки, призначити судову експертизу для можливості з'ясувати, чи може бути поділене нерухоме майно в окремо виділені частки або отримати компенсацію за дану частку. А також, якщо учасник, спільно-частковий або спільно-сумісної власності, бажає отримати компенсацію замість своєї частки, необхідно надати письмову згоду. Якщо письмової згоди не буде і якщо співвласник не бажає отримати компенсацію, право власності залишиться за ним. Також буває дуже часто, коли один з співвласників вважає, що частка іншого співвласника незначна, він одразу оцінює квартиру і за дану частку, яка належить другому співвласнику, вносить кошти на депозитний рахунок і подає заяву щодо припинення даної частки, так як він вважає, що вона незначна. В праві кожної особи, яка користується одним майном співвласники, узгодити даний порядок або нотаріально, або ж, якщо згоди немає, також звернутися до суду, но зберегти при цьому право власності.